Так, всім привіт, всім доброго вечора. Так, всім доброго вечора. Всі, хто приєднується, велике прохання, пишіть від 1 до 10, як мене чути, видно, чи нічого не підторможує. Так. Чути, видно мене? Є, супер. Супер, стартанули. Так, всіх перепрошую трошки за затримку. Ось, бо трошечки склалися певні такі технічні моменти, тому цих пару хвилин, але затягнули. Так, всім привіт ще раз, всім доброго вечора, всі, хто приєднується, пишіть, будь ласка, від 1 до 10, чути, видно, чи все гаразд, чи все нормально, чи нічого не підторможує. Так само пишіть, звідки ви дивитеся прямий ефір. Ось, бо цікаво бачити географію, звідки ви, де зараз перебуваєте. Там у нас українці зараз, на жаль, розкидані по світу. Це так, знаєте, почну з невеличких таких новинних моментів, бо сьогодні в якомусь телеграм-каналі прочитав, що у нас в Україні, на жаль, залишилося десь там приблизно 22-25 мільйонів українців, тому наша географія, вона зараз важлива, бо українці, як на мене, розкидані по всьому світу, ось тому, власне, буде цікаво побачити, звідки приєднуєтесь, звідки дивитеся. Є. Окей, супер. 10-10, значить, добре, нормально чути. Гаразд, тоді давайте будемо рухатися. Так, загалом перед тим, як ми перейдемо до сенсаційних, власне кажучи, документів 45-го року, 1945 року, давайте відповідності ще дописуйте, хто де звідки дивиться, так, коли відповідності ви приєднуєтеся. Ось, знову ж таки, буде дуже цікаво мені побачити. Поки ви пишете, я нагадую, що сьогодні ми йдемо далі того відео, яке вийшло сьогодні о приблизно 18:00, якщо не помиляюся. Воно вийшло на моєму каналі Контури історії. Дуже багато наче його переглянуло людей. Ось. Якщо ви ще не встигли його побачити, 3 години назад, то десь орієнтовно 18:00 воно вийшло. Ось, відповідно, якщо ви ще не бачили це відео, обов'язково його перегляньте, бо воно продовження вчорашнього відео, яке, власне, так само вийшло вчора єдине на каналі. І, власне, сьогоднішній прямий ефір, він присвячений також продовженню цієї тематики, яка актуальна, власне, в Україні 8 травня і всій в Європі. Вчора це, власне, на Московщині, на Московії 9 травня, і сьогодні 10 травня, вже, як так би мовити, завершуємо весь цей цикл оцих травневих моментів. Ось, тому це відео перегляньте. Так само, так, Олівія, Слов'янськ, тримайтеся, бо треба триматися. На жаль, в наших воєнних реаліях, власне кажучи, варто триматися, тому бережіть себе, тримайтеся. Також сьогодні дуже гарне, красиве свято, День Матері. Ось, всі, хто, як то кажеться, бабусі, мами, не знаю, там, тещі і так далі, всі, що мають, як то кажеться, приналежність до материнства, ось, вас вітаю з цим, справді таким вже, знаєте, максимально весняним, розкішним святом. Ось, як буквально пару хвилин назад проговорив, що українців стає, на жаль, менше в самій Україні, тому, власне, це свято материнства, воно, мені здається, максимально зараз є важливим, бо, власне, на нашу прекрасну частину і України, і людства загалом припадають, напевно, одні також з найважчих таких періодів в житті, це, власне, є материнство. Ось, тому всім великі вітання, власне, з цим днем, з тим святом. Так, Наталія, вітаю з Черкас, вітаю вас. Так, Ігор, Божого благословіння всім матерям неньки України. Так, приєднуюся до привітань. Так, вітання з Львівщини. Вітаю Львівщину.
Гаразд, друзі, всі, хто нові учасники, приєднуються до прямого ефіру. Якщо ви ще не підписані на канал Контури Історії, підписуйтеся, ставте, будь ласка, вподобайку цьому прямому ефіру. Ось, оскільки ваша вподобайка – це сигнал для Ютубу, щоб він активніше сповіщення надсилав, більшу кількість людей залучав до прямої трансляції, тому таким чином кращий ефір просувається, тому зробіть це прямо зараз, будь ласка. Так само, хто має можливість, хто має бажання, зацікавленість, можете долучатися до підтримки каналу спонсорством через YouTube. Стартує, починається всього лише з 30 гривень на місяць. Можна підтримати канал фінансово там донатами на Монобанк, PayPal, Приватбанк. Так само тут зараз, можливо, продублюю в чаті. З новою цікавинкою познайомився. Це є така платформа для донатів в Україні. Це є Donatello, вона називається. Давайте я її продублюю в чат. Ось, відповідно, так само можна спробувати. Так. Так, давайте я продублюю. Тут, до речі, хто з цим розбирається, хто вирішить спробувати, тут через цю платформу можна надсилати якісь коментарі або голосові повідомлення в прямий ефір. Ось, то сподіваюся, що колись дойдемо до цього, що можливо хтось вирішить скористатися цією функцією. Ось, всім наперед дякую. Так само в тому сьогоднішньому відео, яке вийшло на каналі, там теж великий, такий відрізок часу виділив на подяку всім спонсорам та донаторам. Вам справді великий респект, вдячність, ось, бо ви є незамінною підтримкою мене як автора, і, зокрема, відповідності самого каналу. Ось, гаразд. Давайте тоді будемо переходити до теми стріму, рухатися, як то кажеться. Ось, загалом перевірку закінчено, чат летить, давайте почнемо наше розслідування. Хто ж насправді виграв війну, зараз мова про Другу світову, і чому Сталін скасував свою перемогу. Це їхня побєдобєсія, оце, власне, 9 травня, яке, власне кажучи, воно в них йде і несеться. Отже, давайте переходимо до суті. Уявіть собі травень 1945 року. Берлін вже взято, Гітлер вже капут, величезна кількість українців у складі 1-го, 2-го, 3-го та 4-го українських фронтів повертаються додому. Тут хочу одразу зробити великий акцент, що українських фронтів їх було аж цілих 4. Тобто на сучасній Московії є певний ряд політиків, які на весь світ заявляють, що Радянський Союз просто без будь-яких там складнощів, проблем виграв би Другу світову без українців, якщо б їх повністю не було і так далі. Вже там, якщо не брати, не знаю, ленд-ліз, підтримку США, Британії, так далі. 4 українських фронта, власне кажучи, було за період Другої світової війни. Це, мабуть, найтакий ключовіший основний аргумент в сторону того, який великий внесок Україна зробила в перемогу над нацизмом, фашистами і перемогу в Другій світовій війні, зокрема в СРСР, і європейській частині Східного фронту. Ось, бо, скажімо так, через територію України одні пронеслися в сторону Москви, німців, зокрема, другі назад відвоювали наші території і вже неслися далі на Берлін. Тому Україна була тим плацдармом, де найбільші битви, найбільш криваві місива, вони відбувалися саме, зокрема, на території нашої країни, зокрема, відповідність на території України. Тому такий великий, величезний внесок, як на мене, Україна, власне кажучи, здійснила. Ці герої, які повертаються з фронту, вони впевнені, що тепер життя для них зміниться. Але Сталін у Кремлі в цей час відчуває не радість, він відчуває колосальний абсолютний страх. Чому ж він його, власне, відчував? Тому що ці люди не просто є якісь там певні солдати. Це мільйони українців, які пройшли буквально через усю Європу.
Ну, тобто, якщо українець з Галичини, йому до Європи рухатися було трішечки ближче. Якщо це українець з Надніпрянщини, там, з центральної України, чи, можливо, з якихось східних теренів, південних теренів України, для нього шлях був трохи довший, бо він проходив там через, по факту, всю територію України. Ну, і це не було як зараз в сучасних реаліях, коли ви, не знаю, їдете кудись в подорож, можна, якщо це з Європи, там, скористатися літаком, якщо це територію зараз в сучасних реаліях України, це може бути залізничний транспорт, це може бути ви, якщо маєте власний автомобіль, сіли, його заправили та запланували, і ви поїхали в подорож там куди-небудь в відповідності в плані подорожей. В період Другої світової війни не настільки був розвинений ще досконально автопром легкових автомобілів, його практично по факту не було. Ось і тому левова частка солдатів, вона була піхотою, якщо це не танкові війська, і тому вони пішки долали великі території, великі терени. Ось, зокрема, Україна за територією, якщо це там брати, не знаю, з території Ужгорода до там Харкова, тобто приблизно там порядка більше 1000 кілометрів, територія вона відмінності займає. Ось, і уявіть собі, все це, цю, власне кажучи, територію пройти просто пішим маршем, враховуючи, що можуть бути якісь засідки, можуть бути якісь напад додатково противників, там німців, їхніх союзників і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, щоб у вас було таке більше розуміння, ось яку титанічну, колосальну роботу проробили, власне, бійці в час Другої світової війни. Ось, і вони побачили, як живуть люди в Польщі, в Угорщині, в Австрії та Німеччині. Тобто, зокрема, ці українці, власне, які проходили період час Другої світової війни. Навіть розбомблена Німеччина виглядала для українського селянина, який пережив Голодомор 33-го року, буквально як інша планета. За рахунок того, що Радянський Союз, він жив в своєму комуністичному таборі, не було можливості для звичайного якогось селянина, звичайного якогось там робітника заводу, взяти собі, захотіти, поїхати кудись там, ту ж саму, наприклад, Польщу чи в будь-яку країну Європи і, так би мовити, здійснити туризм і подивитися, як живуть ті ж самі німці, ті ж самі французи, британці, поляки і так далі, і так далі. Тобто це була така для українця диковинка, певна така, скажімо так, родзинка, власне, що вони мали можливість кудись виїхати, в такому, мабуть, не до кінця сприятливих умовах, бо це все ж таки війна, Друга світова, але таким чином українці змогли подивитися на Європу. Ось, і у звітах НКВС того часу, які я, власне кажучи, читав в архівах, прямо зазначалося, настрої серед військовослужбовців українців були дуже сильно тривожні. Вони порівнювали побут у Європі з нашими колгоспами, не на користь, власне кажучи, останніх. Тобто, я думаю, що левова частка українців та і будь-якої людини, вона була би не фанатом колгоспної системи, яка на той час існувала, і далі продовжила існувати в СРСР. Ось, на противагу європейцям, яких був вже капіталізм, тобто, де людина була вільна, вона не приналежала до колгоспу, вона не мала оцієї, не назву, можливо, рабської, можливо, не кріпацької, власне кажучи, повинності, але все ж таки українці, вони були заручниками колгоспів і цієї колгоспної системи, де, зокрема, не знаю, селянину виїхати за межі села чи там, допустимо, в місто, тобто йому вплоть треба було діставати дозвіл голови колгоспу, щоб, так би мовити, мати можливість кудись за межі свого населеного пункту вибратись, виїхати і так далі, і так далі. Сталін для себе розумів, ці люди зі зброєю в руках більше не будуть покірними рабами. Саме тому замість відновлення країни в її етнічних межах він почав готувати план, так би мовити, приборкання України. В чому, власне кажучи, цей план заключався? Так, давайте я переключуся, вам покажу те відео, яке сьогодні вийшло на каналі. Так, поставте, будь ласка, плюсики, чи вам видно, відображається канал. Ось, бо щоб не тільки я був
як то кажеться, ну, весь час в кадрі, та. Отже, так канал виглядає, та, тобто тут от є сповіщення про пряму трансляцію, яка зараз наживо проходить. Ось, і в графі відео останнє, саме крайнє відео, от буквально там за 3 години вже там більше 400 людей переглянули. Ось, зокрема, ось це саме нове відео на каналі. Ось це в відповідності є перше відео в цій даній тематиці. Ось, тому після перегляду цього прямого ефіру рекомендую переглянути нове відео на каналі, і ось це, яке так само є циклом всієї цієї історії. Ну, в відповідності Сталін, 9 травня, чому саме там 9 травня, а не 8 травня, як в Європі, ну і так далі, і так далі. Тобто є в відповідності рекомендація це для себе якби переглянути і з цим, власне кажучи, познайомитися вже по завершенню прямого етеру, стріму, і в простій обстановці ви вже зможете, власне кажучи, подивитися. Так, супер, дякую за плюсики. Дякую за плюсики. Так, повертаємося суто до мене в кадрі і рухаємося з вами далі по тій інформації, яку я для вас, власне кажучи, підготував. Також, якщо у вас протягом прямого ефіру виникають якісь питання, доповнення, знаходьте, хто ще не знайшов, можливо, чат, де він є, можете писати, ставити свої реакції. Це так само цінно в першу чергу для мене, бо я чат періодично моніторю, будуть якісь запитання, будуть якісь реакції, я їх буду зачитувати, буду давати відповіді на запитання. Ну і також активність в чаті, вона допомагає Ютубу зрозуміти, що прямий ефір активний, ну і таким чином його краще в відповідності рекомендувати, щоб більша кількість людей вона могла доєднюватися і також дивитися в реальному часі і чути цю, власне кажучи, інформацію. Ось. І ось тут ми, власне кажучи, підходимо до факту, який, ну, такий певний досить тривалий час, я би все ж таки сказав, його замовчували. Ну, тобто, загальним мільйоном мас, в принципі, за нього не проговорювалися, і на нього дуже великі якісь нахили, акценти не робилися. Багато хто з вас, можливо, здивується, але з 1947 року по 1965 рік, майже практично 20 років, 9 травня в Радянському Союзі не було вихідним днем. Тобто воно не було якимось там урочистим, там, торжественним, це в них називається святом, тобто вони його не відзначали парадами, ось, бо ну, на сучасній Ерефії от, в 26-му році, тобто такий досить був великий інфопривід з точки зору, що вони переживали, щоб наші ЗСУ, наші якби, збройні сили не нанесли якихось там ударів ракетами, дронами, можливо, по території Красної площі там, чи в Кремлю, загалом по самій Москві, так далі. От такого роду парадів, які, власне кажучи, цього року відбувалося, не було майже 20 років з 1947 по 65 рік. Чому їх не було? Війна завершилася для Радянського Союзу, власне, капітуляцією нацистської Німеччини в 45-му році, ну і відповідності 1946-1947 рік Сталін ще проводив паради, а от вже саме чомусь з 47 по 65 вже не проводились. В цей період це був звичайний робочий буденний день. Люди прокидалися, йшли працювати на завод, колгоспи там, ну, відповідності своїми повинностями, обов'язками займалися. Не було ніяких гучних парадів на Красній площі, ніякого побєдобєсія. Ось його і близько не було. Чому Сталін це взагалі зробив? Все інколи досить банально, досить просто. Він хотів, щоб ветерани забули про свою певну силу. Він боявся культу фронтовиків, який робився вже, власне кажучи, за цей період, 2 роки після Другої світової, він, власне, вже почав формуватися. Особливо він боявся українських ветеранів, які могли, ну, певною мірою, при бажанні і за таких максимально сприятливих умов, могли стати ядром нового національного повстання. Якого роду повстання? Велика кількість людей пройшла фронт
Другої світової, тобто в людей були навики володіння зброєю, дуже велика кількість зброї, вона залишалася ще додатково на руках у населення, бо все ж таки, хтось залишав, хтось все ж таки в бою здобував. Ось і він десь кудись міг, так би мовити, никати, робити якісь нички, плюс дуже інтенсивно, власне, на території України діяв партизанський рух у вигляді УПА. УПА після Другої світової вона нікуди не щезла, нікуди не ділася з, власне кажучи, завершенням Другої світової війни. УПА на наших теренах України діяло вплоть там до середини 50-х років і відповідності дуже активно здійснювали свою революційну боротьбу, власне, за постання незалежної України, зокрема, після Другої світової війни. Ось. Так, давайте я загляну в чат. Окей, добре. Замість якихось певних гучних святкувань почалася боротьба з так званими інвалідами війни. Ви, напевно, десь, можливо, чули ці певні такі страшні, інколи навіть моторошні історії, як буквально за одну ніч з великих міст вивозили ветеранів без рук і ніг на Соловки або у віддалені поселення, щоб вони, так би мовити, не псували вигляд соціалістичного міста. Тобто вони стали такі невигідні, тобто вони стали якимось таким певним нагадуванням про лиха, які переніс, власне, Радянський Союз в Другу світову війну, і загалом є ветерани, тобто в соціуму, в населення можуть виникати питання, а що з тими ветеранами, чи в них є якісь забезпечення, чи в них є якісь фінансування у вигляді пенсій, соцвиплат, соцзахисту, і купа різних запитань починає, власне кажучи, до влади Радянського Союзу, зокрема, виникати. Це була свідома політика стирання пам'яті про реальну ціну війни. Напишіть в чат, чи чули ви взагалі про це, можливо, від своїх рідних, можливо, від своїх дідів, бабусь, прадідів і так далі, бо в підручниках про це не писали. Це не була вигідна якась така інформація, вона не настільки була популярна, щоб, зокрема, діти її вчили, вивчали, і вони, так би мовити, могли за це десь дізнаватися. Так, я тут паралельно дещо вам підготую, відкрию, щоб, власне кажучи, ми зараз в наступному блоці могли за це проговорити. Всі, хто нові, приєднуються. Якщо ви ще не підписані на канал, підписуйтеся. В закріплених повідомленнях є можливість долучитися до підтримки каналу у вигляді спонсорства. Від 30 гривень воно є доступне на території України. Якщо ви проживаєте за межами України зараз, десь в Європі, десь інакше по світу, то вартість може відрізнятися. Сам YouTube конвертує по курсу, і відповідності, тобто може бути інакша якась певна загалом вартість. Ось, так, давайте я вам на екрані виведу, щоб у вас було уявлення і розуміння, як це було саме в період часу Другої світової війни. Так, сподіваюся, що трансляція не отримає якихось певних обмежень зі сторони Ютубу, бо Ютуб дуже, так би мовити, чутливий до таких речей, бо дуже багато і досить часто інколи в коментарях, багато хто з вас пише, що десь інколи хоче більше якихось візуальних матеріалів, інколи як це все було в реальності. Насправді, не завжди Ютуб до цього гарно просуває, тому я при створенні і запису будь-якого прямого відео, етеру та будь-чого, завжди змушений в першу чергу аналізувати з точки зору, як це для вас, для глядачів буде сприйняття, бо все ж таки не кожен, відкривши відео, захоче якісь різні такі моменти переглядати. Ось, і сам YouTube, він теж може по-різному до цього відноситися. Ця проблематика, на жаль, дуже сильно актуальна для нашої країни і зараз, в сучасній війні.
Ось, тобто це теж, що ви для себе розуміли такі якісь певні аналогії, наскільки історія вона є циклічна, що здавалося б, де цей там 45-47 рік, тобто це вже там скоро буде майже століття, як пройшло після оцього періоду, власне кажучи, Другої світової війни. Зараз вже 21 століття, 20-ті роки 21-го століття йдуть. Ну, на жаль, дуже деякі такі проблематики, які ми маємо сьогодні в сучасних наших реаліях, ну, вони певною мірою десь перегукуються. Так, давайте я себе поверну в чат. Ой, щоб дуже довго не крутилася інформація. Ось тому, як на мене, варто пам'ятати сучасних ветеранів, які боронять нашу країну, підтримуйте ЗСУ, донайте. Ось, ну, немає малих донатів, тобто це важливо, щоб ми підтримували свою армію, щоб ніколи Україна, український народ не довелося, як то кажеться, кормити і обслуговувати чужу окупантську армію. Ось. В коментарях під відео, під останніми цими, зокрема, двома етерами, які зараз так само виведу на екран, і деякі певні коментарі я зачитаю, бо коли читав коментарі, де, власне кажучи, дуже велика кількість з вас, там десятки, якщо можливо і сотні коментарів, ділилися, як ви там, хтось, можливо, малою дитиною, хтось, можливо, вже більш в зрілому, там, дорослішому віці, ось ви запитували своїх там батьків, дідусів, бабусь, прадідів, можливо, як от в цей період часу в них проходила Друга світова війна, всі ці жахи, особливо хто воював, ну і відповідності приймав максимально активну військову участь в, власне, Другій світовій війні, ну, тобто, справді, інколи деякі такі певні коментарі, вони настільки, ну, пронзають буквально до мурах по, власне, шкірі і по тілу, що, справді, ну, дуже багатьма ними хочеться, власне кажучи, поділитися. Ось, тепер, власне кажучи, зв'язуємо це з тими картами, про які ми говорили у сьогоднішньому відео. Пам'ятаєте, я показував Білгород і Таганрог. Так от, у 1945 році була така певна ідея, і її озвучували деякі українські радянські діячі, що оскільки Україна найбільше постраждала від війни, їй мають, так би мовити, повернути всі її етнічні землі. Логіка, як на мене, тут дуже проста і приземлена. Україна була найбільш знищена і найбільш розграбована, купа, не знаю, полів, купа знищених людей, виробництв. Це все дуже великими масштабами евакуйовувалося там на територію Росії. Ну, тобто вивозили, щоб це не діставалося німцям і так далі, і так далі. Звичайно, що Україна, вона потребувала колосальних коштів, ресурсів для відновлення свого після відповідності Другої світової війни, тому такі ідеї вони, власне кажучи, і були, щоби таким чином доєднати до УРСР радянської України всі її етнічні території, зокрема, це територія там Кубанщини, ось це територія Східної Слобожанщини, Таганрог, у відповідності, вся ця агломерація вугільного, ну, частини Донбасу, це там Стародубщина, ну і так далі, і так далі. Ну, дуже багато етнічних теренів, які можна, власне кажучи, перелічувати. Зараз так десь складається, що на моєму каналі буде мабуть, весь цикл за етнічні терени, які, власне, Україна, на жаль, втратила у цей період ХХ століття, і кого яка етнічна територія цікавить, ви зможете знайти відео на моєму каналі. Тому підписуйтесь, щоб, власне кажучи, канал не загубити, якщо ви вперше на цей ефір, можливо, потрапили. Так. Ну і, відповідність, ще й мають повернути всі етнічні землі, включаючи ті, що відрізали у 1924 році. Як ви думаєте, що зробив Сталін? Замість повернення земель він почав операцію Вісла та нові масштабні депортації. Він вирішив остаточно змішати людей, щоб ніхто не пам'ятав, де є чия земля. З точки зору Кремля, з точки зору Сталіна, ну, тобто це був все ж таки, варто визнати, досить продуманий
геополітичний на просторах, я б так сказав, Радянського Союзу продуманий хід. Ось, оскільки якщо всі там народності та всі нації, які були заключені в цю тюрму народів СРСР, з'єднати між собою, тих переселити туди, тих туди, тих туди, тих туди, і буквально там пройде пару десятків років, і вже, скажімо так, на жодній з територій, можливо, радянської якоїсь тої чи інакшої республіки, не буде десь якийсь переважаючий відсоток населення. Як це було, зокрема, тільки коли в 22-му році утворився Радянський Союз, як це було на наших українських етнічних землях. Що загалом означають якби етнічні землі? Ну, тобто вони колись входили, належали території тої чи інакшої країни, в даному випадку нас як України, там проживає дуже великий відсоток, власне кажучи, населення українського, в даному випадку, зокрема, ну і тому це вважається етнічною якоюсь певною територією. Як це було, наприклад, там на Кубанщині, що були певні повіти, де там порядка 80% населення якоїсь території, ну, тобто складали виключно українці. Ну і це будь-які етнічні території України, воно, власне кажучи, так і було. Ось. Так, друзі, дуже велика вдячність, бо бачу ваші перші донати, які, зокрема, за цей прямий ефір хтось вирішив підтримати. Дуже велика вам вдячність, подяка. Модератори кидають посилання в чат. Всі, хто мають можливість, хто мають бажання, там немає малих донатів, тобто спонсорство через YouTube починається від 30 гривень, ось Монобанка Приват, це там довільна сума на ваш розсуд і так далі. Канал зараз гостро потребує це оновлення техніки для зйомок кращої якості та більшої регулярності відео, монтування, обробка і так далі. Ну, тобто це все, воно вимагає певних ресурсів, певних коштів, які, на жаль, поки мені і тим людям, які залучені до цього проекту, недоступні, тому і є, як то кажеться, таке звернення та прохання до вас, до кому не байдужа українська історія, її відновлення, власне, розвиток українського Ютубу, щоб ви, ваші, можливо, діти, внуки, наші нащадки, які будуть там, можливо, через пару років, через 10 років відкривати YouTube, і вони будуть бачити всю свою стрічку та всі рекомендації соціальних мереж, вони будуть бачити про активну українську інформацію, позицію, а не, знаєте, інформацію за перебрікою тої підчищеної, потрібної історії, викривленої, як вигідно це сучасному Кремлю, сучасній Московії. Тому вам велика вдячність. Ось хто має можливість, хто собі вибирає якийсь зручний для нього, власне кажучи, формат. Ми з вами рухаємося далі до секретних наказів, які стосувалися безпосередньо Кубані. Так, одразу також нагадаю, проговорю, що на каналі моєму є окреме відео, окремий випуск присвячений Кубані. Так, давайте це я позабираю. Так, зокрема, називалася це наша етнічна територія Малиновий Клин. У нас так цікаві, гарні назви, тобто тут є це перше відео, перший етер в цьому циклі – це Зелений Клин. Якщо ще не бачили, можете переглянути. Що стосується Кубанщини, це ось це відео. Ось їм стерли пам'ять, як Росія перетворила мільйони українців на, в правій частині, в правому нижньому куті ви можете побачити, на кого зараз оцих етнічних українців перетворила сучасна РФ, сучасна Російська Федерація. Колись, буквально ще там в 50-х, 40-х роках це були українці, яких переселяли з території України, пройшло менше століття, тобто пройшло буквально там пару поколінь, і ці люди, вони вже перетворилися на манкуртів, таке гарне слово, ось зрадників, які по факту вони не шанують пам'ять своїх предків, які боролися за відповідність незалежну соборну Україну, а зараз вони йдуть окупантами нищити наші міста, села і в відповідності маємо, що загалом маємо. Тому після цього етеру також, якщо не бачили, запрошую, можете це дане відео переглянути, бо досить вийшло таке ємке, більш ґрунтовне. Зараз такі ключові моменти, які стосуються цього ефіру, просто якби проговорю. Ось. Тепер, власне кажучи, давайте подивимося на те, що відбувалося на тих самих землях, які ми бачили на картах 1924 року.
Білгородщина, Кубань, Стародубщина. В мене зараз є в цілях, власне кажучи, зробити розслідування про Стародубщину. Це територія колишнього Чернігівської цієї губернії, області нашої сучасної, бо, власне кажучи, Стародубщина, зокрема, вона належала до Чернігова, і вона знаходиться, так би мовити, трошечки північніше від сучасної Чернігівської області. Зараз це включено в сучасну область Росії, Білгородську, якщо не помиляюся. Якщо помиляюся, то мене поправте в чаті. Так, я тут паралельно вам ще дещо відкрию, підготую, щоби ми з вами могли по цьому поспілкуватися. Так. Давайте тут. Так, це ні. Це ні. Так, хто має питання, пишіть, задавайте в чат. Ось, я зараз повернуся до чату, і якщо будуть якісь запитання, то розберемо з вами, проговорю. Так. Зараз знайду цю карту, бо щось не знаходжу. Так. України. Так. О, є. Супер. Супер-пупер. Так, знайшов я цю карту, яку я хотів. Так, давайте я її виведу на екрані. Супер. Бо інколи щось знайти, це може бути таким певним викликом, задачею, бо може бути важко. Так, давайте я поки відкрив чат, проговорю в ньому. Так, чули, що перед Олімпійськими іграми, які проводились у СРСР, всіх людей з інвалідністю вивозили, аби їх не бачили іноземці. Буцімто вони не вписувались в загальну картину совка. Тобто це не були якісь певні чутки, це мало носило під собою зараз вже якби історичне підґрунтя, бо Олімпійські ігри, тобто, звичайно, що були якісь іноземні делегації, були іноземні спортсмени, які приїжджали в СРСР, та найвідоміша, яка була Олімпійські ігри та Олімпійські змагання. Це були 80-ті роки. Більше чим переконаний, можливо, кожен з вас, або особливо хто народився в Радянському Союзі, ви пам'ятаєте того ведмедика, мішку з їхнього, який був символом, власне кажучи, 80-х оцієї Олімпіади. Поставте плюсик, будь ласка, в чат, хто власне, це пам'ятає. Можливо, не знаю, ви були на цій Олімпіаді, можливо, навіть хтось приймав там участь, так далі. І, звичайно, що в Радянському Союзі було важливо мати оцю гарну таку картинку, де не було би таких огріхів і не було цих споминок, нагадувань про, власне кажучи, ветеранів, які були незручні для Радянського Союзу, бо це було нагадування про всіх померлих, всіх загиблих, про всі м'ясні штурми, які відбувалися в період Другої світової війни. Зокрема, найбільша, як на мене, дві найбільших трагедії, які би окреслив. Перше – це форсування Дніпра осінню, ось в холодну погоду, де десятки тисяч українців гнали на штурми добре укріпленого правого берегу Дніпра. Чому? Бо радянська армія, вона наступала з сходу, і відповідності, а правий берег Дніпра, тобто будь-яка річка, якщо ви її форсуєте, берете штурмом, тобто були дуже великі, величезні втрати. Ці міцні штурми, вони відбувалися через те, що Жуков, це був головнокомандувач радянських військ протягом Другої світової війни, він хотів до річниці жовтневої революції відчитатися Сталіну, що от вони молодці, форсували Дніпро, відбили Київ, звільнили, і відповідності він би собі там якусь нову, зірочку би на свій кітель прибив і так далі, і
ціною величезної кількості, в першу чергу, українців, покладених в цій операції. Друга – це коли Радянський Союз вже дійшов до Берліна і, ну, скажімо так, зі сторони союзників Західного напрямку фронту, коли була висадка в Нормандії, то це до Берліна дійти швидше було, чим Радянському Союзу своєї території Східного флангу. Тоді США і британці, вони мали можливість першими війти в Берлін і першого його, ну, так би мовити, звільнити, але вони дали можливість радянським військам, зокрема Сталіну, говорити про своє попідобєсія, тобто першими війти в Берлін, ну і покласти величезну кількість радянських солдат, тобто британці, американці, вони вирішили пожаліти своє населення, своїх солдат, ну а Радянський Союз, він не цінував життя солдата, чому, ну там, як це в сучасній Росії, жінки ще нарожають і так далі, ну тобто Радянський Союз, в них була величезна кількість населення, ну і звичайно, що вони собі могли дозволити, був великий мобілізаційний ресурс і могли дозволити, так би мовити, розкидатися людьми, розкидатися населенням. Ну, це була, власне кажучи, політика Сталіна, Жукова і всіх генералів, всіх, хто були долучені до ведення бойових дій в Другу світову, власне кажучи, війну зі сторони Радянського Союзу. Так, тепер повертаюся до карти, яку, власне кажучи, шукав і яку хотів би вам продемонструвати. Так, я її включив, давайте візьму на повний екран, ось. Я її включив в цей новий етер, який новим відео сьогодні вийшов. Ви там можете цю карту подивитися на неї, ось. Чим вона цікава? Тут зібрані, в принципі, всі етнічні території, які були, ну, станом на зараз в сучасній Україні забрані в Україні, які території вони, власне кажучи, залишилися в складі України, і тут є певний, власне кажучи, певний діаграми, тобто є статистика, от, зокрема, наприклад, там українці, частка у населенні повітів південно-західних губерній Російської імперії, округів Галичини та північно-східних комітатів Угорщини наприкінці, власне кажучи, оцього якби 19 століття. Чим, власне кажучи, ця карта, вона є цікава. Ну, тобто, наприкінці 19 століття, тобто 1890-ті роки, тобто якраз на початок якби 20-го століття, перед 1918 роком УНР, ну і так далі, і так далі. Тобто тут, якщо брати по цій карті, тобто вона максимально тут зібрана вся вижимка по всіх, власне кажучи, територіях, ще, ну, якщо брати беручи з відповідності Російської імперії. Так, а ну поставте мені, будь ласка, плюсик в чат, чи цю мапу видно. Давайте я в себе паралельно гляну. Так, бо вам мало би бути видно, але я зараз забрав з з повноекранного режиму. Ну, зараз давайте подивимося, чи воно буде вам видно. Давайте я попробую на себе переключитися і назад. Чи видно, чи не видно? Не видно. Цікаво. Цікаво, чи її не видно. Цікаво, чи її не видно. Так, друзі, зараз тоді перепрошую секундочку за технічний момент, бо воно в мене то відображається, що вам має бути видно, а от вас воно чомусь не відображає. Ну нічого, зараз спробуємо. Так, зараз спробуємо. Зараз спробуємо. Тепер вже є, так? Угу. Значить, вертаю вам її в чат, кажу в чат, в трансляцію. Так, давайте я вам її тоді поверну. Так, давайте я вам її поверну. Так. Напишіть, будь ласка, ще раз мені в чаті, чи видно карту, чи вам її видно, чи вам її відображає. Так, зараз би вам її мало би бути видно, і мало би бути видно чітко. Є. Супер. Супер. Дякую за реакцію. Дякую, що видно. Отже, відповідності. Що тут можна подивитися на цій карті?
що, власне кажучи, цікавить. Давайте так, говоримо за Кубанщину. Давайте будемо дивитися, розбиратися на карті, де є Кубанщина, тобто які тут терени сюди, власне, входили. Ось. Так, ось тут рожевою транспортерною лінією, тут це сучасні території, терени України, от вони йдуть. І тут, зокрема, є місто Таганрог, яке, власне кажучи, видно ось тут, тобто воно ось тут розташоване. І по факту територія ось тут, вона би мала, територія України, власне кажучи, закінчуватися, щоб повністю вся якби Донецька і Луганська область, вони, власне кажучи, були повноцінно і весь цей басейн Донбасу зі всіма вугільними покладами, він, власне кажучи, мав повністю якби бути включений в територію терен України. Тепер, що стосується Кубанщини. Ось тут, давайте я буду вам виводити таким чином, сподіваюся, що видно. Ось тут буде видно ось ця вся територія, оце все є сучасний Краснодарський край Росії, і це наша українська етнічна територія, де ми мали би мати вихід, кордон вплоть з Грузією, тобто ми мали би бути сусідами з Грузією. Це перший момент. Ми би мали вихід до Дагестану. Це зараз якби теж російський колоніальний народ, який, власне, вони захопили і, власне кажучи, зараз там один із їхніх тих суб'єктів, їхньої Російської Федерації. Вплоть Україна мала би мати вихід до Каспійського моря. Ось тут би, власне, закінчувалось. Тут вже йде Каспійське море, або озеро, кому як подобається, бо Каспійське море, воно закрите, воно не має виходу до Світового океану, ось. І тому воно таке, якби, закрите, власне кажучи. І, до речі, його історія теж досить цікава, бо колись це було озеро маленьке, невелике, а далі воно, за своїми масштабами, тобто його вже, власне, перенесли класифікацію до моря. Ось, тому, по факту, Україна би мала можливість виходу до Каспію і, власне кажучи, Азовське Чорне море, до якого ми маємо виходи, і зараз, власне кажучи. Таким чином, Азовське море, за рахунок того, що ось тут півострів Крим, тут сучасна територія України, і якщо ми беремо етнічні терени території Кубанщини, Азовське море було би внутрішнім морем України. Тобто Україна мала би великий шалений потенціал економічний. Чому? Бо сучасній Російській Федерації їй би потрібно було дуже сильно постаратися. Давайте я відближу. Отут це зараз територія Російської Федерації сучасної. А так, якщо включити ці території, то вони виходу до Чорного моря та Азовського моря вони би не мали. Це ключовий, основний фактор, чому в Україні після УНР періоду Скоропадського, тобто після визвольних змагань 1918-1921 років, чому в 1924 року за розписом Сталіна, чому саме Сталіна? Тоді ще, власне кажучи, своє життя доживала та їхня лялька Ленін. Ось, відповідності, Сталін вже набирав обертів, тобто він вже починав відігравати дуже велику роль в сучасних управліннях більшовиків. Ось, він був молодий, і, власне кажучи, тобто він тоді курував оцей напрямок по демаркації кордонів. Тобто він був вирішальною особою, яка, власне кажучи, своїм розчерком пера вона забрала в нас оці етнічні наші терени. Чому? Він дивився з точки зору для сучасної Ерефії і для тогочасного Радянського Союзу, він дивився трошечки вперед, в майбутнє. Він розумів, якщо Україну залишити з цими територіями, з цими теренами, вона буде дуже сильно економічно впливати на вектор розвитку Радянського Союзу, вона зможе економічно диктувати, куди Радянський Союз може, власне кажучи, рухатися. В Україні буде дуже величезне населення. В нас на піку в період вже незалежності в 93-му році було 52 мільйони населення. Ось. Якщо взяти всі етнічні території і так далі, тобто там цифра, я думаю, що можливо і до 100 мільйонів населення, вона би могла в навіть радянської України, вона, власне кажучи, доходити. Чому? Бо
Після 1947 року, вже після завершення Другої світової війни, в 46-47 році був третій голод, зокрема на території України. Він же носив більше такі постнаслідки Другої світової війни, бо все ж таки землі були заміновані, тобто були наслідки, які потрібно було, так би мовити, розхльобувати після Другої світової війни. Звичайно, що колгоспна система, фермери, потрібно було території звільняти від мін, на які фермер міг підірватися. І, звичайно, що посівні площі вони були менші, тому носило все ж таки такий інколи, можна сказати, більше природній характер, чим, можливо, більше сплановано Радянським Союзом. Але, звичайно, що там в 46-47 роках все, що на території, на теренах України вирощувалося, воно в першу чергу ешелонами воно йшло на Москву для того, щоб не голодав Кремль, Москва і їхні ті території, а Україна, вона носила трошечки другорядніший характер. Тому, по факту, після 47-го року і вплоть до Афганістану, афганської війни, не було дуже таких сильних масових потрясінь для населення України, що було, що там населення України могло там, не знаю, на мільйони людей скорочуватися. Ось тому загалом йшов приріст українців, і тому до незалежності в 91-му році зі всіма цими трендами, у нас могло бути дуже вагома, колосальна цифра. Ось, тобто це такий основний, перший ключовий фактор, чому ці території, ці терени були в нас забрані. Так, давайте я гляну чат. Так, гляну в чат. Друзі, велике прохання знаходити чат, діліться, коментуйте. Велика вдячність модераторам. Так, моя родина з боку батька та матері були примусово переселені у 1945 році. Прабабуся по мамі розповідала, як їм довелося залишити новозбудований будинок і їхати світ за очі. Так, на моєму каналі ще немає окремого етеру про операцію Вісла. Думаю, що в близькому майбутньому воно, власне кажучи, буде, бо це також для нас, для наших теренів, особливо Західної України, вони важливі, щоб пам'ять про цих людей, вона, власне кажучи, була. І ми це пам'ятали, що, власне кажучи, буває, коли Україна перебувала в складі Совєтського Союзу. Так, по лінії батька під час операції Вісла, бачите, я на випередження трошки спрацювала, родина була розділена, бо прабабця з прадідусем переселились на Львівщину, усіх решта примусово виселили під Балтійське море, внаслідок чого родичів розкидало по всьому світу. Бачите, як на жаль, воно і є. Так, у нас же тут якийсь балабол, Пуніко виглядає, залетів, за ТЦК і так далі. Дивіться, друзі, це не ціль цього прямого ефіру. Якщо вам цікаво про ТЦК, йдіть на новинні помийки, вам там будуть дуже щасливі, радісні з цього, ось, і відповідності будуть тішитися з тих тематик. Тут ми розбираємо трошки інакшого роду дискусії, тобто тут все ж таки про нашу з вами історію, історичну пам'ять і загалом, тобто тут трошечка не про це. Так. А ми з вами давайте рухаємося далі. Зараз би хотів зробити невеличку перерву суто від інформації. Хотів би, власне кажучи, вивести ваші коментарі, які ви велику кількість писали і ними ділилися в коментарях під двома останніми етерами. Ось, бо справді є дуже велика кількість коментарів, які би мені хотілося зачитати і озвучити в цьому прямому ефірі, щоби, власне кажучи, щоби, знаєте, це як така, як рукописи не горять, так само це було висвітлено додатково. Так, давайте я повертаю свій канал. Ось, і давайте почнемо з свіжого відео. Тобто тут вже є деякі певні коментарі, тому давайте, власне кажучи, зачитаю їх. Так.
Скажіть, будь ласка, чи вам видно, чи відображає в реальному часі? Ось, я зараз знайду ті коментарі, які би хотів зачитати. Так, перший максимально цікавий коментар, як доповнення, який мене зацікавив. Так, відреагуйте, будь ласка, там плюсиками, мінусами, чи вам видно. Ось, щоб ми могли далі рухатися з, власне кажучи, коментарями вашими. Так. Так, мало би вам бути видно, мало би вам відображатися. Так, видно, є. Окей, супер. Отже, перший коментар, який мене зацікавив, треба частіше замислюватися про те, що площа УНР, Української Народної Республіки, до совєтської окупації була майже, давайте я от власне це виведу, майже 800 тисяч квадратних кілометрів. Ну, тобто, це масштаб, який більший в декілька разів за всі країни сучасної Європи. Україна сучасна, в сучасних вимірах, тобто площа України – це 603 тисячі квадратних кілометрів, це найбільша за територією і за площею країна Європи. Немає жодної країни, яка би була більша за площею за Україну. На другому місці йде Франція, ось сучасна, ну і тобто там досить великий розрив. А якщо брати менші якісь країни по типу Люксембурга, не знаю, Мальти, там, давайте візьмемо, Угорщини, Словаччини, Словенії, ну тобто це такі дуже малесенькі за площею країни Європи, ну тобто Україна і близько, власне кажучи, з ними не є і близько за територію. А в 1991 році, в час незалежності України, в нас залишилося лише близько 600 тисяч кілометрів. Тобто за час совєтської окупації Москва вкрала в Україні близько чверті її території. Ну, до речі, УНР міжнародно визнаний в її кордонах країна. Ну, тобто, власне, з оцією площею. Дуже дякую за доповнення. Коментуйте відео, тобто я кожен коментар перечитую, дивлюся і, власне кажучи, ну, найцікавіші, як бачите, зараз ви можете на цьому прямому ефірі ваш коментар можу зачитувати, можу розбирати. Наступний коментар, який мене, власне кажучи, зацікавив, що, власне, Олександр, тільки хочу додати до цієї розмови, моя покійна мати пережила 2 останні голодомори, тому що народилася у 1928 році. Так, їй, так би мовити, пощастило не голодувати у 20-22 роках. В 20 столітті в українців було 3 голодомори. Перший – це, власне, 20-21 роки, 20-21, це ще при Леніну, власне кажучи, були. Другий, який ми всі з вами знаємо, це 33 роки. Це найстрашніший, найбільший голодомор, з якими Україна за час незалежності бореться, щоб всі країни в світі, вони, власне, визнали це як голодомор. Бо, на жаль, є певні сучасні країни, які ще досі, вони, так би мовити, під сумнівами визнавати, не визнавати і так далі. Ну і третій – це 46-47 рік, який вже, власне кажучи, раніше за це згадував. Отож, вона мені розказувала про найтяжчі 31 і 33 роки. У 32-му році, казала мати, було трохи легше. До чого я, власне кажучи, веду. Історики узагальнюють дати, і тому пишуть дату 32-33 років. Але не в кожному районі, не в кожній області ситуація була однакова. В селі, де жила моя мама, голод був також і в 31-му році, а не тільки в 32-му чи 33-му. Як бачите, є зараз сучасні люди, сучасні українці, які ще мали можливість запитати в тих людей, які просто чудом, їм вдалося вижити в ці страшні роки голодомору.
Сучасній людині дуже важко просто осягнути, зрозуміти, наскільки це страшні часи були періоди, де були реально люди, де вони, давайте так, не буду все ж таки озвучувати, десь зроблю, можливо, етер, ось відео на своєму каналі, і от розберу, власне кажучи, період Голодомору. В сучасних реаліях ви, господи, йдете, у вас на кожному кроці є магазин, є крамниця, ви можете зайти, не знаю, в Сільпо, в АТБ, куди-небудь, полиці, вони, так би мовити, ломляться від товарів, від розмаїття хлібу різного виду, який ви хочете, і там, не знаю, пшеничний, житній, цільнозерновий, і що-небудь, що хочете, ви собі купуєте, і так далі, і так далі. А от, власне, в ті роки радянська влада, совок, заходила в сели, забирала до останнього навіть там якісь залишки зерна, залишки там, не знаю, чого-небудь, що можна було посадити в землю, з нього виростити якийсь новий урожай, чи просто з'їсти, протягнути там ще якийсь день, ще якийсь тиждень, це просто з сіл українських, власне, забирали. Найбільші терени, які зачепило, це Слобожанщина, це Наддніпрянщина, створювались, так би мовити, чорні дошки, це цілі райони, цілі населені пункти, села, вони туди вносилися, де НКВС, воно оточувало ці населені пункти, села, і вплоть до розстрілів люди не мали можливості з одного села перейти в друге село, де, можливо, в цьому селі голод він страшніший, а доходили якісь люди, якісь чутки, що, наприклад, там образно 50 кілометрів, якесь інакше село, там голод не такий страшний. І в людей забирали можливість, шанс свого села, де не було що їсти, добратися там, можливо, 50 кілометрів до якогось інакшого села, щоб вижити, врятувати себе чи там своїх дітей і так далі, і так далі. Тобто, зроблю окремий етер, щоб, власне кажучи, пам'ять про ці часи, ці періоди і тих людей, які це пережили, вона не померла і не забулася з цими людьми. Так, не знаю, чому в посольство Кореї, давайте так і запитаємося. А чому саме в посольство Кореї? І сподіваюся, хоча б північної, обмовився то по Фрейду, саме в Південну Корею, хоча і в Північну, я думаю, в Північну навіть би більше пасувало, щоб туди, власне кажучи, воно потрапило. Так, я знала Леся Вавренюк, я знала про це давно, бо цікавилася історією. Так, ви молодець, давайте переключу мову, ви молодець, що цікавитесь. Що цікавитесь своєю історією. Так, давайте вам в режимі реального часу покажу, що, власне, саме я кожен коментар читаю і реагую. Мені здається, на 99% коментарів я відписую, реагую, хоча б там смайлики, якимось емоджі, якщо це там слова подяки, вам велика вдячність, що коментуєте там і дякуєте за працю і так далі, бо направду дуже титанічна робота. Зараз, знаєте, трошки хвилинка самослави, бо справді дуже великий відрізок часу йде на записування відео, на монтування, обробку, вивантаження на YouTube, потім взаємодія з вами в коментарях, так далі, так далі. Тобто це великий кластер роботи. Маєте можливість, маєте бажання, ставайте спонсорами каналу Контури Історії, можете допомагати фінансово донатами на розвиток каналу, бо таким чином ви стаєте співавторами кожного відео, кожного випуску, яке виходить на моєму каналі, і допомагаєте таким чином робити цю справу. Так, чекайте, бо якусь абракадабру написав. Покоління. Ось, супер. 3 свіжі коментарі, відповів. Тепер давайте з вами рухаємося далі, щоб не тратити час. Це новий етер, це я,
футболка та сама, подібна, та це я. Тепер давайте повернемося до етеру, який вийшов вчора, 9 травня. Зокрема, оскільки відео, цей етер, він присвячений саме 9 травню, розвінчуванню цього міфу про, знаєте, Велику Побєду, 9 мая, як в них це, якщо брати, та? Ось, досить великий відгук вас це відео отримало, оскільки майже 3000 переглядів воно назбирало за добу, фактично. Ну, тобто, показало, що є дуже великий, скажімо так, велика зацікавленість саме, зокрема, в цій тематиці, тому я і вирішив сьогодні зробити цей прямий ефір, також присвячений, власне, Другій світовій війні, щоби, власне кажучи, за це поспілкуватися та проговорити. Так, Evolution, давайте вернемося в чату. Зачем голодоморцы оккупировали исконно русский і російський Київ? Ой, господи, друзі. Я сподівався, коли ви будете коментувати чат, що туди будуть заходити адекватні люди, українці, цивілізовані і навчені, як кажеться, культура, а не будуть забігати у ці свинки, які будуть писати оці дурниці, оці єресі. Ну, Київ ніколи не був російський, слава Богу, і ніколи він точно, Київ, не буде російський. Та, ну, тобто, Київ – це столиця України, незалежної України, був, є і буде завжди українським. До речі, теж один із таких їхніх міфічних тейків, знаєте, в них є така приказка, що Київ – мать городов русських. Ось, і як цікаво, що мати то, ну, Київ якимось чином мати, хоча Київ в українській мові це він, ну, чоловічого роду, та, тобто Київ чоловік, чому від там є, грубо кажучи, один із варіантів, та, що заснував Кий і на честь свого імені назвав, ну, на пагорбах, холмах Дніпра. Ось, так само, якщо брати навіть мати міст руських, ну, тобто російських, так само, так би мовити, тобто виходить як, що якимось чином з 91-го року є Російська Федерація, яка теж штучне утворення, яке повстало у 91-му році, бо ніколи не було такого поняття, як Російська Федерація. Та? Тобто у них була Москва, Московія, Московське князівство, там Московщина образно, але ніколи такого штучного утворення, як Російська Федерація, в них не було. І якимось чином з 91-го року Київ, та ж сама мати, чомусь не в складі Російської Федерації. Це окрема незалежна країна, держава, і таким чином у них теж якась отака певна, знаєте, як така неув'язочка виходить. Так, зачем голодоморці украли флаг Ніжньої Австрії? Ой, ті боти, це є щось чимось. Так, Володимир, вітаю, дуже корисний стрім, дякую. Дякую вам за коментар. Так, дякую модераторам, бо кудись цей бот зник. Ну, зник та й зник. Царство йому небесне. Так, тепер повертаємося до вчорашнього прямого етеру. Бачите, вчорашній я трошечки інакший, футболка інакша, поло. Ось, і тут 125 коментарів за добу фактично. Тут найцікавіші коментарі, які я би хотів зачитати, бо, як на мене, це дуже цінно, що ви, як діти своїх батьків, дідів, прадідів, можливо, онуки, як я, наприклад, в мене дідусь по маминій лінії, він дитина війни, народився в 43-му році, ось, і, ну, він, кажеться, на щастя, суто дитиною пережив Другу світову, але пережив, вижив, як кажеться, ну, і є я такий, та, молодий українець, красивий, коханий. Так. Вертаємося до коментарів. Перший, який хотів би зачитати, суто, що він перший попадається, Скляр Тетяна. Дуже гарне прізвище українське. Я народжена в 50-ті роки. Тато ветеран Другої світової, повернувся з війни в 1946 році. В 45-му закінчилась війна, повернувся чомусь в 46-му році лише. На свято 9 травня завжди плакав і напивався, ну,
це з точки зору, я думаю, ПТСР, тобто посттравматичної травми, бо все ж таки ті жахи, ті ужаси, які українці пережили в Другу світову, ну, не мені точно судити тих людей, і думаю, не кожному з вас. Кожна людина – це індивід, тобто це власна особистість, і кожна людина переживає якісь, по-різному, по-всякому. Тому ми не вправі судити, осуджувати і так далі. Не хочу на цьому робити великий акцент. Коли просила розповісти про війну, говорив, що мені того всього не треба знати. А вже за Брежнєва ходив до школи на зустрічі з учнями, розповідав про війну. Але я вже тоді не навчалася в школі. Мої батьки у віці 19 та 21 року пережили окупацію фашистами. І дійсно, після звільнення всіх чоловіків погнали на Дніпро. Я в цьому етері, зокрема, розповідав про цю дніпровську операцію. Це було по форсуванню Дніпра, і звільнення Києва. Тобто це ж зараз як припідноситься. Красива, велика операція, і мало хто згадує, скільки людей можна було зберегти, скільки українців, молодих хлопців, юнаків посилали без одягу, без якогось там обмундирування, без звичайного автомата, звичайної гвинтівки. Їм казали вперед, на Київ, на Дніпро, в бою ви здобудете гвинтівку. Тобто, як можна було, в принципі, посилати бійця фактично на вірну смерть, просто як живе гарматне м'ясо, навіть не видавши людині гвинтівку, навіть не видавши, так би мовити, засіб для того, щоб він міг вбити там окупанта, ворога і себе якимось чином врятувати. А мама лише в 1987 році призналася, що була в полоні у німців під Уманню. Вона тоді була медсестрою в госпіталі і разом з пораненими потрапила в полон. Але боялася про це розповідати, бо не тільки ті, що пережили окупацію, вважалися зрадниками, а й ті, що були в полоні. Страшні часи переживали наші рідні, і нам випала доля переживати не менш страшну війну. Зараз я більше чим переконаний, дуже велика кількість людей, вона в очікуванні цього великого обміну, який нас має відбутися, за рахунок того, що ми там не обстрілювали вчора на 9 травня Москву, тобто Кремль, їхнього того карлика. І росіяни, вони пішли на те, щоб зробити великий масштабний обмін 1000 на 1000. Тобто, уявіть собі, 1000 українських солдатів-бійців, які пішли нас захищати, вони готові були віддати своє життя за те, щоб ми з вами зараз дивилися цей прямий ефір, жили там, не знаю, в тилу, не були під окупацією, як от Тетяна згадує про страшні часи для її батьків в період Другої світової війни, щоб ми не жили в окупації. Дай Бог, щоб ніколи українці не знали, що це таке, і так далі, і так далі. Тому донатьте на ЗСУ, підтримуйте нашу армію, щоб ніколи Україна не була під окупацією і тут не було ось тих ботів, які нам сюди на прямий етер, на прямий ефір, вони, власне кажучи, сюди залітають. Так, я повернуся до чату, бо тут хтось вирішив щось, слава Богу, прокоментувати. Так, Варварук. А як ми могли окупувати ці землі, на яких ми і наші предки народилися, але ці недолугі до нас прилізли? Ви праві на 100% в другій половині і в закінченні вашого коментаря, що вони справді є недолугі, і тому, якщо розбиратися з їхніми цими міфами, то воно все просто єдиної цілісної купи не тримається і близько. Так. Ольга, мій свекор в 1939 році був призваний до армії. Ніколи не любив говорити про війну. Тільки в 1919 році, коли республіки Балтії виходили зі складу СРСР, він тоді сказав так: «Та чому ж Радянський Союз не відпускає їх? Та ми ж їх окупували в 1940 році». А після його смерті ми знайшли в документах довідку про те, що після перемоги він перебував на лікуванні в психлікарні. Точно така сама довідка була виявлена і в іншого родича ветерана.
Вони повернулися додому з війни через півроку перебування в якихось закладах. Ми розуміємо, що їм власне кажучи, пробували стирати пам'ять. Не можна було розповідати про те, як живуть люди в так, щось не до кінця розумію, чи як в концентраційних таборах, чи так далі. Дякую вам за те, що розповідаєте правду про ті страшні часи. На прикладі живої людини, доля солдата, який пішов захищати Совєтський Союз в 1939 році від нацистської, фашистської окупації, нападу і так далі, і так далі. Яка їм за це була відплата? Їм вдалося, якщо свекор Ольги воював з 1939 року до, власне кажучи, дожив до 1990 року нещастя, тобто людина пройшла всю Другу світову війну. Тобто з 39 по 45, 5 років, майже 6 відповідності Другої світової для Радянського Союзу. Яка відплата? Самі бачите відповідності по коментарю. Ось, Світлана. Пам'ятаю у дитинстві, мій дідусь, який пройшов війну, потрапив у полон, за що був засланий у Сибір після її закінчення. Людині не пощастило потрапити у полон до німців. Можливо, він сам не здався в полон, тобто його, по-різному буває. Яка йому за це дяка? З полону він зразу емігрував, перекочував на Сибір, власне, до її далі. Він ніколи не дивився совєтських військових фільмів. Казав про те, що там показують брехня, а те, що він там бачив, нам краще не чути і не знати. В цей день він не дивився паради, а лише мовчав зі сльозами на очах. Здавалося б, якщо 9 травня – це велика побєда, це велика перемога, то чому люди не святкують? Чому люди ж тоді не б'ють коранти і так далі, і не згадують про це все, як про велику перемогу над німцями, нацистами і так далі? Все ж таки, мені здається, що Україна, як цивілізована європейська світова країна, це був дуже правильний крок зробити 8 травня, коли насправді Друга світова для Європи і Радянського Союзу могла закінчитися, зокрема, 8 травня, це зробити днем пам'яті за всіма загиблими, полеглими, всіх тих людей, українців, які віддали своє життя за те, щоб Україна жила, далі існувала, і наступні покоління, нащадки, вони могли, власне кажучи, жити. Так ветерани боялися розказувати правду про війну. Самолюко Ірина, це новий спонсор на каналі. Бачите, коли людина стає спонсором контурів історії, канали, ось тут в них є такий значок, вас відділяє від решти, звичайних глядачів мого каналу. Євгенія. Я була дитиною у 80-х і пам'ятаю паради і святкування та запрошення ветеранів на 9 травня. Але якимось дивним для нас чином інформацію про ціну звільнення Києва я отримувала вже в дитинстві. Я пам'ятаю, що чула такі самі розповіді про 1 гвинтівку на 5 або про півцеглини. І пам'ятаю розповіді моєї бабусі, яка у 41-му пішла медсестрою і опинилася у Талліні. Це сучасна територія Естонії. Коли туди перевели базу Балтійського флоту і тримали його там, поки німці не замінували акваторію. Розказувала, що коли їм нарешті дали дозвіл і на евакуацію флоту до Кронштадту, зі свого корабля, одного з небагатьох, що не підірвали на мінах, вона бачила інші, які підірвалися, і людей на палубах, які, обійнявшись, йшли під воду. Плакала кожного разу, коли згадувала, але винними були, звісно, не совєти, які окупували Естонію і перевели туди Балтійський флот і тримали до кінця. А чухонці, давайте я це виділю, чухонці, так вони називали естонців, які ненавиділи росіян, ким вона і, власне кажучи, була. Давайте я загляну в чат.
Так, секунду, повернуся. Так, я гляну, чому, коли я зачитую коментарі, ви мене мали би бачити. Ви мене мали би бачити, але чомусь ви мене, мені здається, що не бачите. Ну, гаразд. Так, давайте мене в кадр, як то кажеться. Так. Так, давайте я повернуся до чату. Так. Супер, є. Є, супер. Так, друзі, всі, хто нові приєднуються, велике прохання, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку цьому прямій трансляції, прямому етерові, долучайтеся до підтримки спонсорства каналу Контурів Історії. Ну, це зараз цінно, щоб ми, власне кажучи, могли пам'ятати своє. А ми з вами повертаємося далі до, власне, розбору коментарів, які мені би хотілося, щоби максимально більша кількість людей, бо не кожен завжди десь хтось заходить в коментарі, не кожен це дивиться, не кожен це читає. Ось, а як на мою думку, це цінно, щоби, власне кажучи, це було. Так. Зі смутком та скорботою згадував мій покійний батько 1919-2007 року страшні дні Другої світової. Пройшовши своїми ногами всю війну від Сесера до Берліна, зустрівши день закінчення війни в Кенігсбергу, це сучасні окуповані території етнічні Німеччини, це сучасний Калінінград на Росії. Розповідав мені, що йому, власне кажучи, тоді було приблизно там 12-15 років, правду, як навчилися спати на марші в Русі. Двоє по боку міцно притискаються боками до бійця між ними. Той дрімає, автоматично рухаючись. Потім мінялися, власне кажучи, місцями. Бачив своїми очима той жуковський штурм Дніпра. Давайте перший момент, на якому би хотів заакцентувати увагу. Радянський Союз вдавався марш такі кидки робити вплоть там чуть ли не до 100 км на добу. Тобто, наприклад, є один населений пункт і армія там, дивізії, вони рухаються кудись туди. Тобто за добу вони вдавалися якимось чудом проходити колосальні, по сучасних мірках, колосальні території. Зокрема, в цьому коментарі батько згадував, як це вдавалося, де бійці, вони дрімали просто на ходу, автоматично рухаючись. Собі уявіть просто на секунду масштаб, як це все відбувалося. Жуковський штурм Дніпра під Києвом. Їх підрозділ переправлявся з гарматами понтонною переправою, як побував в короткочасному німецькому полоні місяць, а потім НКВДисти їх чмирили за зраду. Скажімо так, про загрятотряди, які були з тих же НКВДистів, що розстрілювали беззбройних українських солдатів. Одна рушниця на 3, що намагалися уникнути наглої смерті живою мішенню. Багато що ще, всього, тут в коменті не напишеш, і так, велика вдячність за коментар, бо він дуже великий, дуже обширний, але завжди це був біль для нього, кавалера ордену Слава, багатьох бойових медалей, грамот від військовокомандувачів СССР і імені Сталіна. А в мирні часи, коли родина збиралася за батьківським святом, святковим столом, безкінечно піднімав келих з вином: «Діти, бажаю вам ніколи не знати війни й голоду». Здавалося б, людина ордену Слави, далеко не кожна людина точно його отримувала, багатьох бойових медалей, грамот і так далі, і так далі. Здавалося б, чому не радіти, не святкуватися? Тобто це ж пік якогось можливо досягнення для бійця мав би бути, що йому видали якісь медальки за всі ці жахіття, які він, власне кажучи, проходив. Тепер сама вже в літак, живу в Запоріжжі, від дня народження витримую разом зі своїми українцями оцих московських рашистів і наново переосмислюю татове, мамине, тодішніх українців, непросте життя і своє місце, зокрема, в ньому.
На жаль, від Другої світової вже пройшло трошки часу, але, на жаль, як бачимо, є от ті карлики, ті, які ще не вмерли з цією епохою Радянського Союзу, але досі мріють про, а можемо повторіть, і так далі, і так далі. Так, мене звали в честь мого прадіда фронтовика Олександр. Ну, значить, прадіда фронтовика звали так само Олександр. Він був поранений у плече, але прожив до 90 років. Помер, коли мені було 10 років. Малим я його іноді запитував про війну. Він нічого не розповідав, буквально навідріз відмовлявся. Навіть про поранення мені розповідали лише родичі, в основному бабуся, ну, власне, його, якби, дочка. Так. Моя бабуля, яка знала Голодомор по-справжньому, бо чудом вижила, із її братів-сестер було 9, в Голодомор вижило 5. А 4 тато і мама померли в Голодомор. Потім в 1942-1943 роках у них в селі стояли німці, а моя мама була 2-річною дитиною і казала, що німці чистоплотні і є серед них і людяні, чим свої підкреслюючи це. До речі, теж я по дуже багатьох людях знаю, що німці, вони ж були просто, знаєте, не до порівняння, можна сказати, небо-земля, чим радянський, мається на увазі московський солдат, тобто росіяни. Німці, вони могли, звичайно, що, зрозумієте, німців там було 6-мільйонна армія, звичайно, що були і ті, хто могли розстрілювати, чинити якісь звірства, але все ж таки було дуже великий відсоток солдатів, які гнали Гітлер, все його близьке оточення, які просто гнали на обій, на війну, і вони теж були заручниками, власне, цієї війни. Так. Валентина. Подяка вам, дякую, що дякуєте, коментарі і так далі. За живу історію дуже боляче слухати. Це так, як це вони так могли, ще й живі люди, діточки, Так, є, добре, тут красивий емоційний коментар. Так, давайте я ще гляну, де тут, власне, є. Мої батьки були у Другій світовій лікарями на Другому українському фронті. Для них День перемоги був головним святом в житті. Дядько теж воював 16 років в Україні. Дякую за ваш труд та правду. Бачите, тобто в Миколи, батьки були лікарями на Другому українському фронті. Ключове на українському фронті. Так. Валентина, в моїй сім'ї учасників війни не було, бо сім'ю розкуркулили. Діда відправили в Архангельську область. Що таке було розкуркулення? Тобто, якщо ви були заможним якимось селянином, у вас було щось вищий середній достаток, тобто радянська влада вважала вас, що вам дуже гарно, класно, круто живеться. Вас це все треба позабирати, повіднімати, і вперед, на благо Совєтського Союзу працювати. І там потопили їх. Дядька з малолітніми сестрами загнали на рудники на Донбас, де вони кирками землю рили для добичі доломітів. Але про війну знаю від двоюрідного дядька, якого призвали в 39-му році. І потім залишили в 41-му році воювати. Так він розповідав, що командування після відступу армії від кордону покинуло їх буквально на призволяще. Хтось, власне, порозбігався по лісах, а хтось просто заблукав. Блукали довго, поки не попали до німців в полон. Вони були виснажені, голодні, попадали і позасинали без сил. Німці їх кинули в загорожі, і хто був більш здоровий, вижив. А хто, власне кажучи, не був десь, можливо, більш здоровий, той помер від голоду буквально через декілька днів. Багато наших солдат померли. Потім їх відправили працювати на заводи, кормили брюквою в основному і били, якщо щось порушували хлопці. Після того, як наші звільнили їх перевіряв СМЕРШ як зрадників.
Декого розстрілювали, дядька відправили на 10 років на Урал на каторгу. Людина прожила полон. Перенесла Другу світову війну. Совєтська влада, та, яка дуже сильно піклувалася про українців, відправила на 10 років на Урал на каторгу. То він казав, що такого пекла і знущань ні за що у німців не було. Вони були людяніші за, наших, тут мається на увазі, за росіян. Він прийшов хворий, дуже звідти, але живий. А багато там люду полягло. Тому зараз наші діти в полоні переживають те саме, а можливо і гірше. Дивитися на них без сліз просто неможливо. До речі, це, на жаль, але чиста правда, бо коли дивишся на наших захисників, на наших героїв, які повертаються з оцього кацапського полону, то дивишся, як людина була, тобто мається на увазі вгодована, тобто вигляд був людини, так далі, а повертається, тобто видно, що наші в полоні голодують, каторги, знущання, і наша доблесна влада. З одного боку, це гуманно, коли росіяни вони живуть в достатку, вони харчуються, вони, це не є полон. Згідно, звичайно, що Україна дотримується Женевської конвенції, цього всього і так далі, і так далі. Але чесно, я не розумію і ніколи не буду розуміти, для чого московському окупанту, який прийшов на нашу територію, платити в полоні заробітну плату. В нас людей купа є, які залишаються діти, можливо, сиротами внаслідок сучасної війни. Є дуже багато людей, які вимушені переселенці, які втратили, роботи, втратили свою домівку, хату. Є дуже багато пенсіонерів, які, і дуже багато ветеранів, зокрема. Краще би ці кошти йшли, породіллям тим, хто зараз народжує дітей, для того, щоб наша нація не виродилася. То наша доблесна влада, вона ще якимось чином тратить колосальні кошти, ресурси на отримання окупантів, та ще платить їм заробітні плати і так далі. Це дивно, як на мене, і я взагалі не розумію, для чого це робиться, і так далі, і так далі. Так. Лариса. 6 годин тому коментар. Бачите, я на нього ще не відреагував, бо я його не бачив. У моєї прабабусі у Другій світовій війні загинув чоловік і 5 синів. Яке горе довелося їй пережити? Якою ціною далася ця так звана побєда? Розкажіть про остербайтерів, переважно молодь, яку вивезли на роботу до Німеччини. Яка їхня доля після повернення в Радянський Союз, в СРСР? До речі, пані Лариса підкинула дуже гарну, дуже класну, круту, цікаву ідею, власне, для етеру. Для етеру. Тому я думаю, що в дуже близькому майбутньому можна буде, зокрема, зробити прямий цей. Не те, що прямий ефір, зробити етер, відео. Так, перепрошую, я тут паралельно трошки технічні моменти. Ось так. Давайте. Дуже дякую за ваш коментар. У вас, якщо є якісь певні, до речі, запитання, у вас є якісь певні ідеї для нових випусків, для нових відео, які вас цікавлять, пишіть в чаті. Ось в коментарях обов'язково пишіть, коментуйте, щоб я розумів, які, власне кажучи, відео, випуски ви би хотіли бачити на моєму YouTube-каналі «Контури історії». Всі, хто нові, приєднуються, хто буде дивитися цей прямий ефір в записі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку даному прямому ефірові, коментуйте його, долучайтеся до спонсорської підтримки каналу, прямих за можливості, за бажанням донатів на розвиток каналу, бо це зараз в наш час важливо.
Так, після Другої світової на півдні України і в Молдові Сталін створює третю хвилю Голодомору. Плюс депортації кримських татар, депортація українців, операція Вісла. Та, в 1944 році була депортація кримських татар, теж етнічний народ Криму. Ну, теж за час депортації, куди їх виселяли, дуже велика кількість людей загинула. Тому це теж та тематика, яку десь потрібно буде розбирати в наступних випусках. Так, Рая. Дуже гарне ім'я. Мого дідуся в 1945 році вбили перебрані в форму ОУН НКВДисти. Він був війтом у селі в Західній Україні. До речі, так само дуже велика кількість коментарів у вас було під відео про Волинську трагедію. Ось там я, зокрема проводив так. Паралельно просто запустив пряму трансляцію в Тіктоці, будемо пробувати мультистрім, і з тим треба буде розбиратися. Ось, і там, зокрема, в цьому відео, в цьому етері я розбираю, як от відбувалася ця волинська трагедія, як НКВДисти спеціально вони перевдівалися в форму ОУН, ну, зокрема УПА, ось, тобто всі повністю там обмундирування, одяг, зброя, так далі, і от які звірства вони чинили, і яким чином ця трагедія, вона в тій же самій мірі, в тому числі, була спровокована. Якщо ви цього ще відео, цього етеру не бачили, то обов'язково подивіться цей прямий етер. Так, мій батько потрапив на війну молодим хлопцем. Про війну нічого не розказував вдома, читав багато мемуарів про війну і казав, усе брехня. Я ще була несвідомою дитиною з, ну так би мовити, промитим мізком у школі, в радянській школі. Розказуйте всю правду своїм діточкам про цю війну, щоб знали всі покоління українців. Попробую щось і я написати про наше життя, може комусь згодиться. Так, до речі, не так давно було іменини Ірини. Всіх Ірин, хто буде передивлятися відео вже постфактум запізненням, вітаю. Ось. Так. Тетяна. Мій дід повернувся. Так, давайте трошки промотаю. Так, мій дід повернувся із фронту додому в жовтні 1946 року. До того часу рахувався як безвісти зниклий. Мав важке поранення і контузію. У військовому квитку було зазначено, що демобілізований без поранень і контузії. Хоча по факту, ну, як ми з вами бачимо, було по-інакшому. Про війну нічого не хотів розказувати. Як запитували, майже одразу починав плакати. Кінофільми на цю тему не дивився і на паради не ходив. Мав чимало медалей і орденів, їх теж не любив показувати, а тим паче одягати. Лише один раз одягнув і сфотографувався для картинки, бо обіцяли, як ветерану, посприяти отримати квартиру. Вони на той час жили в бараці, це була маленька кімната без води, каналізації і з дерев'яною вбиральнею на вулиці. Це така дяка Радянського Союзу була для тих людей, тих воїнів, які воювали і боронили нас з вами в період час Другої світової війни. Оце була така вдячність від Совка. Так. Наталія, страшно слухати, страшно читати коментарі і родичів військових. Ми не знаємо справжньої історії України і жоден
може трохи Ющенко, це зараз за президента України, та з президентів не приклав зусиль до того, щоб і історію знали, і щоб до мови відносились належним чином, а не продовжували рахувати її колгоспною. Всі ці роки минули майже марно у плані патріотичного виховання, та й не тільки. Вже казала для себе та іншим, поки не вмре останній, хто пам'ятає хоч що-небудь про Совєтський Союз, добра не буде. А каналу шана і уклін за історичну правду. Велика вдячність за коментар Наталії, тому я і постійно говорю, підписуйтесь на канал Контури Історії, нам залишилось буквально невелика кількість, там буквально 2 чи 3 сотні до позначки 12 тисяч підписників, всі, хто буде переглядати в записі цей прямий ефір. Підтримуйте канал фінансово, спонсорство на YouTube каналі починається всього лише з 30 гривень, це невелика, малесенька філіжанка кави, яку ви, можливо, не вип'єте, але ви таким чином станете співавтором будь-якого нового відео, яке буде виходити на каналі, і ви долучаєтеся до історичної пам'яті про нашу українську історію. Так. Так, мої батьки були діти Другої світової, ніяких пільг не мали, бо в СРСР війна не з 1938 чи 1939, а з 1941. Дідусь по батькові загинув в гітлерівській Німеччині навесні 1945. Батько, як сирота, теж ніяких пільг не мав. Маємо, що маємо. О, тут якийсь позначкою Z, якийсь бот залетів. Так. Як слаба влада змогла підкорити цілий народ на величезній території? Ось тут головне Ялта, місце змоги. Так. Так, тут був, пам'ятаю, фанат Радянського Союзу, брежнівської економіки і так далі, і так далі. Ну і тут ще один цей. Тут ще один був дуже гарний коментар під цей вогняний коментар, вогник, жарко. Ось. Тому, якщо ви ще цих двох відео не бачили, не дивилися, запрошую вас обов'язково їх переглянути. Ось, бо відео, як на мене, вийшли досить цікаві, досить ємкі. Ось, тому запрошую вас, власне кажучи, до їх перегляду. Загалом, в мене по тій інформації, що я вам підготував, в мене загалом все. Я думаю, ми так досить ємко, вже година 40 часу з вами поспілкувалися. Так, Віталій вітає. Вітаю вас, що доєдналися до прямого ефіру, прямого етеру. Ось. Друзі, пам'ятаємо свою історію, зокрема Другої світової війни, як це було в період сталінських репресій, як це все було після 45-го року відбувалося. Діліться цим прямим ефіром, ставте вподобайку цьому прямому ефіру, якщо ви ще його, можливо, не поставили. Діліться з знайомими, з друзями, поширюйте в соціальних мережах, в Facebook-групах, телеграм-каналах, щоб більша кількість людей могла це побачити. Підписуйтесь на канал Контури Історії, долучайтеся до підтримки каналу, бережіть себе, побачимося з вами в наступному відео на каналі або в наступному прямому ефірі. Всім вам гарного недільного завершення вечора і до зустрічі в наступних відео.